До нашого етеру просто зараз доєднується Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Пане Миколо, рада вас вітати. Доброго ранку. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, президент Зеленський напередодні підтвердив, що винищувачі F-16 вже в Україні, подякував партнерам, зокрема Данії, Нідерландам та США, за те, що вони перші зголосилися відправити нам ці винищувачі. Ну і запитання до вас, чи наближаємося ми з появою F-16 до паритету в небі з нашим ворогом, якщо говорити не про кількість літаків, а про їхню якість. Звісно ж, у росіян велетенська кількість авіації, але якщо за якістю, ми тут можемо конкурувати? Ну, я говорю, що це перший ударний ешелон, який має вищий рівень, ніж російські літаки, якщо ми говоримо про цілом парк російських літаків. Їх приблизно 330 сьогодні штук в бойовому строю, які виходять на бойові польоти, наносять удари КАБами, намагаються наносити удари іншими системами, ракетами по нашим вогневим точкам. От, але поява F-16 багатоцільового літака, це створює передумови зменшення якраз цих можливостей, в першу чергу російської авіації, наносити удари по нашим військам і по цивільним об'єктам, наприклад, Харківщина, і саме місто Харків особливо, Запоріжжя, Херсон, інколи Одеса. Тому в даній ситуації це вже буде секторальний, але вже потужний блок, який буде знецінювати в першу чергу ворожу авіацію. Вони будуть наші F-16 націлені на аеродроми, на літаки, які будуть підніматися для донесення атак. А тут уже вони дуже діють ефективно до 200 кілометрів. Саме головне, що вони не будуть діяти на лінії вогню, а це в тилах, десь за 40 кілометрів, але будуть доставати ворога по всім аеродромам тактичної авіації на окупованих територіях і в перспективі навіть на території Російської Федерації, якщо буде на це дозвіл наших партнерів. Тому перша і ефективна ситуація – це секторальні удари по авіації, раз, по гелікоптерах, два, по крилатих і балістичних ракетах, які запускають по нашим, так сказати, містам і селам. Ну, зрозуміло, по військовим об'єктам це дуже важливий чинник буде. Три, це цільові будуть удари, коли вони будуть піднімати, наприклад, авіацію для нанесення ударів стратегічну. Ми будемо відповідно відпрацьовувати спільно і системи ППО, Петріоти, Айриси і, зрозуміло, F-16. Закривати свій сектор, наносити удари по цим ракетам. Та ж саме по Х-101. Точно такі ж удари, але виявлення на ранніх стадіях їх пусків – це шахедів і інших безпілотних літальних апаратів ворога. Тут системи радіолокації, які будуть виявляти також за 200 кілометрів на любих висотах. Зараз ворог і ракети, і відповідно безпілотники запускає на низьких висотах, безпілотники на високих. От, і передбачаючи, що наша система ППО не спрацює. Якраз системи радіолокації на F-16 дозволяють їх виявити. З одного боку, самі візьмуть на прицел, або передадуть ці дані нашим системам ППО, іншим вогневим засобам. Це те, що підвищує рівень і вогневих ударів, і конкретно по надзвичайно важливим військовим об'єктам Росії, літаки, кривати ракети і шахеди. Це можливості нанесення ударів по системам ППО Росії, що ставили Інститут вивчення війни, говорить. Це по РЕПам, що знецінює фактично їх наведення літаків, ракет, зрозуміло, координації військ ворога. Тому, я думаю, це ще не зберла в цілому стратегічній нашій системі повітряних сил, систем ППО, але це потужний ешелон, який доповнить багатоцільовими засобами, які будуть діяти проти різних типів загроз з боку Російської Федерації. Пане Миколо, ну тут, якщо говорити про ураження цілі на території Російської Федерації, можемо згадати нещодавне враження на аеродромі Морозовськ знатно, власне, вибухало, тому що поцілили на вихідних непогано в СБУ, вже відзвітували про цю спецоперацію. Хотілося, щоб ви прокоментували, що думаєте з приводу неї і з приводу того дозволу, який ми ніяк не можемо отримати від західних партнерів. Ми, до речі, без них зараз непогано справляємося, але між тим, ось наші західні партнери, бачачи, наскільки ми вже своєю зброєю навчилися вдало користуватися, чи можуть піти на те, аби, ну, вже нехай, вже бити і нашою зброєю, тому що
так чи інакше, все одно вражаються цілі на території Російської Федерації в глибині її. Ну, стратегічний посил те, що дійсно ми давно повинні вже були наносити комплексні удари по тилам. І на кінець-то позавчора президент Зеленський це висловив уже як основне стратегічне завдання. Більше 2 років ми орієнтуємося на те, щоб створити безпілотні літальні апарати балістичного типу, а вже вони створені на кінець-то до 2000 кілометрів, які можуть доставати і Оленів стратегічний бомбардувальник, і Морозов тактичну авіацію ворога, і пускові установки відповідно балістичних і криватих ракет. Установки пуску дронів різних типів, ну, зрозуміло, склади боєприпасів, типу КАБи, як нанесе потужний удар Морозовську. Це те, що сьогодні вже формує нову стратегію ведення війни по знищенню резервів ворога, систем враження особливо стратегічного і тактичного рівня, боєприпасів, логістики. Оце якраз вже клас. І Служба безпеки України показала дуже ефективну, я прямо скажу, цільову роботу. Це не тільки удар. Це і глибока розвідка, яка повинна чітко вияснити, де ці об'єкти, як вони захищені, яка система координат, як відволікти системи ППО ворога, дезорієнтувати його і в вирішальний момент нанести удар. Це класика, і це дуже важливо, щоб ми продовжували цю тему по всьому фронту, по території Росії, що для нас нема обмежень, це наша складова, дрони і ракети середньої малої дальності українського виробництва. КБ лучше інших наших розробників, це б'ють до Урала, і це ми будемо тримати цю територію, але це все більше і більше і більше. Тут ми ні в кого не запитуємо, але ефективність їх нарощується щоденно. Це створює передумови знищення резервів, потужних засобів ворога, а це передумови контратак, а тоді звільнення території, нові стратегії ведення війни. А щодо союзників, я думаю, вони ще будуть в деякій мірі утримуватися до того часу, поки ми не перейдемо в наступ. А тоді будуть говорити, да, давайте вже задіюйте, тому що дійсно це ефективні засоби, але вже будуть бачити, що в Росії нема шансів нарощувати ескалацію, як вони говорять, десь мати якісь переваги на окремих напрямках. І зрозуміло, що зараз вони ще вагаються, утримуються, чи буде розгортання нових стратегічних форматів протистояння не тільки в Україні, а й з країнами окремими НАТО на Близькому Середньому Сході. Тобто вичікують якісь формати. І зрозуміло, по різним каналам, якщо ми вже говоримо про таємні операції, Росія постійно намагається утиснути на США і наших союзників щодо можливого переростання якраз війни України більш глобально з НАТО. Тому по лінії з розвідки, це Бьорн Нарішкін постійно попереджує, що недопустимо поставляти нам озброєння, тим більше давати дози на використання по території Росії. Тоді пам'ятаємо, буквально декілька назад Білогусов виходив на голову Пентагона Остіна з якимись міфами про провокації з боку України. Вони нас напали, а ми будемо бити їх, то це провокації. І Остін уже думає, а можливо дійсно щось там є таке небезпечне, яке створить проблеми для США. Тобто ці застереження, я думаю, ну їх треба просто-напросто не сприймати, а готувати потужні засоби в кількості не 10 літаків або 20 до кінця року, а 70, як вони говорять, 9 або 120, як нам дійсно потрібно підвищення потужності нашої авіації, тоді ми матимемо перевагу на фронтах повнокровно, і тоді буде передумова для наступу стратегічного рівня. Пане Микола, ну ще одна ласа ціль була уражена, це підводний човен Ростов-на-Дону, який вже називають Ростов-на-Дні. В бухті Севастополя, власне, це сталося, і ще кілька цілей в Криму також було вражено. Продовжується це розквітати бавовна на території тимчасово окупованого півострова. І говорять тут про те, що якраз зачищається від ППО, зокрема, ця територія для наших літаків F-16, які будуть уже проводити більш серйозні і масштабні операції на території Криму. Ну, Крим якраз один із основних об'єктів для нанесення ударів. От F-16 мав наносити удари по аеродромам, а їх там 5, уже 2 нейтралізовано, практично не використовуються. Це склади зберігання боєприпасів різних типів. Це логістичний шлях південний, це Керченський міст і паромні переправи. І зрозуміло, установки ППО С-400 «Тріумф», як вони говорять, які ну, являлися практично, не досягаємо до систем ППО і літаків. Досягаємо, ми їх нищимо зараз і нашими безпілотниками, ракетами, а тим більше F-16. Тому півострів буде перекриватися літаками, буде наносити удари по всій акваторії Чорного моря і нищити фрегати, ракетні
носії, це і крейсери, і катери, і, зрозуміло, три підводні човни, які там ще залишилися, були під загрозою знищення. Тому це ще один потужний ешелон, не тільки нейтралізації зусиль ворога на території Криму по його мілітаризації, переміщенню сили засобів через Керченський міст і Крим до Херсону, Запоріжжя, але в перспективі разом із системами ППО, нашими дальнобійними ракетами і дронами, включаючи підводні і надводні, це нанесення ударів по всім об'єктам Криму одного моменту, і F-16 буде один із вирішальних чинників, для того, щоб нейтралізувати всю систему оборони і логістику Криму, перетворивши його в западню і входженням на цю територію наших військ. Це передумова звільнення Криму. Я думаю, що не тільки 10, але і нові літаки будуть створити передумову стратегічних ударів по півострову, по всім військовим об'єктам Росії. Вони там точно не витримають. Але тут йдеться про кількість літаків, так? Їх потрібно нам якомога більше, а саме 128, цю цифру озвучував президент Володимир Зеленський, ще коли ми літаків не мали. Зараз, за даними західних видань, у нас там перша партія – це з десяток літаків. До кінця року, обіцяють, буде більше, але тим не менш, як ви гадаєте, оцю кількість 128, вочевидь, вона не просто так була озвучена президентом, саме стільки нам потрібно, аби ефективно вибивати ворога, здійснювати ті самі операції, які, за рахунок яких зможемо здобути перемогу. Отже, 128 – це реально чи ні найближчими роками? Ну, ми говоримо десь приблизно 120, президент додав ще 8, але приблизно виходить на таку цифру. Тут вже не принципово. От. Але це перетворило якраз нашу армію і можливості в стратегічний, так сказати, формат, стратегічна перевага. Ми б тоді наносили удари по всім територіям окупованим. Якщо дозвіл отримали, а це вже про такі кількості літаків обов'язково, території Росії, по всій акваторії Криму, Чорного моря, фактично весь фронт був би повністю контрольований нашою авіацією, а тоді вогневими наземними засобами. Це була комплексна дія. Ми б детерізували фактично всі військові об'єкти, стратегічні ударні групи, ударні сили на фронті, резерви, які б рухалися, і логістику. Це те, що дає перспективу системних наступальних операцій, звільнення всієї території на рівні 91-го року. Оце та перспектива, яка б дійсно була створена. Зрозуміло, це додаткові інші сили засоби, ракетні системи, боєприпаси в великих кількостях. Це те, що комплексно вирішено. Але, на жаль, цього не буде. Тому що ми передбачаємо, що тільки до кінця 25-го року має бути 70-78 літаків. Це також плюс великий, хороший. От, але це ще не та кількість, яка б забезпечила потужні одномоментні стратегічні переваги. Ну, але не і така кількість, як ми б отримали поскоріше, це вже давало переваги на фронтах, в комплексі з іншою зброєю, створює передумови якраз для тих стратегічних операцій, які дозволяли звільняти і на Сході, і на Півдні, і сам Крим. Тому в даний момент будемо зараз працювати, щоб прискорити цей процес, особливо в плані навчання наших пілотів, збільшення майданчиків, тому що вони постійно чомусь обмежені. Ми готуємо десь декілька десятків наших пілотів, а на кожен літак треба мінімум по два. От точно та ж інженерних, технічних працівників, логістичні ланцюги, які повинні забезпечувати конкретні фахівці в цій сфері. Це все повинно комплексно готуватися спеціалістами за кордоном. Ну, можливо, винести за учбові центри Україну або, наприклад, найближчі країни Польщу, Прибалтику, Румунію, де там обіцяють також створити центри. Але це конкретна робота. Для цього потребується вже декілька років, на жаль. Тому будемо вбивати поки тими засобами, які є. І таки поступово будемо отримувати все нові і нові. Я думаю, що 20 – це вже буде хороший ешелон на кінець року, який буде давати можливість в окремих секторах бити або в проривних секторах забезпечувати знищення резервів і систем радіолокаційних, систем ППО, ударних ракетних систем. Це, що буде допомагати нам наступати. Я думаю, цей етап десь буде кінець цього року, початок наступного. І я думаю, що ми чекати 120 вже точно не будемо. Це далека перспектива.
Зеленський доручив дипломатам попрацювати в рамках Ради Україна-НАТО і розробити можливість створення коаліції з-поміж держав-сусідів, які допомагатимуть збивати російські ракети над українською територією. На його думку, це рішення, ймовірно, складне для партнерів, оскільки вони завжди бояться зайвої ескалації. Ми пам'ятаємо, як це питання, пане Миколо, підіймалося на Вашингтонському саміті НАТО останньому, так? І там, до речі, поляки, здається, перші про це заговорили, що потрібно допомагати Україні збивати ракети, принаймні над Західною Україною, що ближче для країн європейських, і таким чином, ну, власне, дійсно, ну, сприяти нашій перемозі, сприяти нашим успіхам. Але тоді, власне, в НАТО цієї ініціативи не підтримали. Зараз Зеленський знову ж таки підіймається питання, чи знайде він прихильників цієї ідеї, ось ця коаліція з яких країн вона може складатися? А хто точно буде проти, як гадаєте? Ну, в першу чергу, на даний час це нереально, на жаль. Тому що основні країни-члени НАТО – США, Німеччина, Франція, Британія, Італія, ряд інших країн проти використання такого щита, як ми говоримо, який ми створили разом. А з ким? Це з поляками, Литвою, Латвією, Естонією, чехами, румунами, які дійсно сьогодні під загрозою нанесення таких ударів. І Польща правильно підняла це питання, але на політичному рівні. І прем'єр Туск, і міністр закордонних справ Польщі висловлює позицію створення таких умовних коаліцій для того, щоб вони не тільки виявляли ударні можливості Росії, це пуски ракет, підйом стратегічних бомбардувальників для пуску балістичних і криватих ракет, і відповідно їх виявлення і збиття разом. І, наприклад, наші союзники з Східного блоку НАТО, і ми разом з ними. От. Але виступили основні країни, і навіть Ян Столтенберг, генсек НАТО, сказав, що цього створювати не будуть. Тому що бояться реальної ескалації. Росія їх по різним оперативним каналам, ми говоримо, попереджують, що це вже буде рахуватися як пряма війна з НАТО, і вони будуть, відповідно, проводити операції проти країн НАТО. Зрозумів, що це в Росії перспектив немає, але в будь-якому випадку країни НАТО бояться такої конфронтації, особливо тут погроза ядерної конфронтації, що це вже буде ще чергова червона лінія, і от вони якраз цим і спекулюють росіяни, нагнітаючи ситуацію в ядерній сфері, проводячи випробування, пуски, як ми пам'ятаємо, буквально декілька тижнів назад в різних сферах. От і наземні пуски, і морські от, навчання, і навчання, підйом літаків стратегічного рівня, і навчання з Білоруссю, тобто біля кордонів України і Польщі, Прибалтики. Тобто так демонструють готовність до конфронтації уже стратегічного рівня, це ядерною зброєю. І остерігаються країни НАТО. Тому я рахую, що поки це питання на часі, але воно не буде вирішено. Може бути такий гібридний варіант, коли були задіяні системи контролю, вони надпотужні, до декілька тисяч кілометрів, виявлення пусків при допомозі засобів країн НАТО, ну, наприклад, на території Польщі, Румунії, Прибалтики. Зрозуміло, комунікація з нашими системами якраз оповіщення і системами радіолокації і протиповітряної оборони, включаючи тепер F-16, і, зрозуміло, допомога на наведення на них, тобто націлювання безпосередньо участі нанесення ударів вогневих, наприклад, Петріотом з території Польщі не буде, але цілеуказання це може бути. Це якраз допомога виявленню конкретних цілей, їх траєкторій, а ми вже будемо збивати. Пане Миколо, коротко, буквально менше 3 хвилиночок лишається. Попрошу вас охарактеризувати ситуацію на лінії бойового зіткнення. Зараз всі зусилля ворога спрямовані на Покровському напрямку, на захоплення населених пунктів там. І Зеленський говорив про те, що після невдалого наступу на Харківщині, ось вони зараз зосереджувалися на Донеччині і намагаються там відтіснити наші сили. Ситуація на полі бою чому зараз важлива? Тому що ми готуємося до другого раунду саміту миру, а визначальником, так, визначальним чинником того, аби ми змогли нашу мирну ідею в маси просунути, власне, і схилити на бік більшість країн, звичайно ж, це є ситуація на лінії бойового зіткнення. От яка вона станом на зараз і якою може бути до літа, адже до листопада маємо провести другий саміт миру? Ну, перше, ми бачимо, що ворог прийняв різні тактики, відтягує наших сил на Харківський напрямок, Покровський, на південь.
От, але ніде не зумів пробитися навіть тактичному рівні. Тому ідея сьогодні така: захопити декілька секторів, в першу чергу Покровський напрямок, розвивати стратегічну наступальну ініціативу на Краматорськ, на Константинівку, зрозуміло, на Слав'янськ, захоплюючи Донецьку область. Це завдання Путіна номер один сьогодні. Поряд з цим захопити Часів Яр і дати можливість використовувати логістичні шляхи і переваги якраз цього сектору. Це сьогодні основне тактичне завдання. Путін зрозумів, що вже по іншим секторам інших перспектив нема. Тому цей напрямок посилили потужними можливостями якраз професійних військ, їх залишилося дуже мало, тому що в основному це мобілізовані. Більшу частину ми їх знищили. Тому тут пробивні сили і потужно використовувати авіацію, КАБи, ракетно-мінометні системи, безпілотники. І, зрозуміло, це живу силу, яку не щадять, вони кидають групами в атаки. Бронетехніку поки не використовують активно, тільки в виключних випадках. Пробиватися будуть вони. Частково отюжать іменно окремі міста і якраз селища. Там, де немає укріпрайони, ми маневруємо, відходимо на вихідні позиції, більш потужні, де створили інженерні, потужні військові позиції. Наносимо тепер удари там, де зайшов ворог. Це пристріляні частини або ті, які населені пункти, де ми відійшли, знищуємо ворога. Зараз ситуація маневр, зберегти особовий склад і нищити ворога, як ми робимо від 1150 до 1700 щоденно. За прошлий тиждень 8200. За 2 місяці ціла армія ворога знищена, фактично в живій сили. Я вже не говорю, що за тиждень 1420 танків, БТРів, БМП. Це потужний удар по Росії. Але в нас ще має резерви. Нам треба підтягувати свої резерви і проводити потужні контрудари. Я думаю, F-16 також буде допомагати найближчим часом.